От в цьому році, думаю, буде так само. Всім багато буде бажаючих його скуштувати, тому що будемо його засмажувати прямо в присутності всіх учасників і гостей фестивалю. Про які об'єми йдеться цього року? Скільки сотень вареників, там літрів? Ні, ну вареники, якщо рахувати, там будуть не сотні, там будуть тисячі. Це десь в межах 3000 вареників. А якщо говорити про ті порції, які будуть приготовлені першої страви, другої страви, це перша страва в межах 350 порцій, друга страва в межах 300 порцій буде приготовлена. А пиріжки десь також близько тисячі, можливо, навіть більше, до півтора тисячі пиріжка було. Ну а смажений кабан вже залежить від того, якого презентує громадська організація, учасників АТО, волонтерів та учасників бойових дій. Це українська громадська організація. Давайте ми по пару слов кожного.